Вітаю! В майстер-класі будемо з вами плести прикраси з японського бісеру Міюкі. Освоїмо техніку плетіння з бісерин халф-тіла. Вони мають прямокутну форму і дві дірочки з комбінуванням малесеньких бісеринок 15-го розміру. В мережі натрапляла на фото з прикрасами, де використовували інший бісер, але в цьому випадку вироби візуально програють. Для порівняння покажу різницю в розмірах. Зліва бісеринки Міюкі Раунд 15-го розміру, посередині Міюкі Деліка 11-го розміру і праворуч чеський бісер Персіоза 10-го розміру. Для найкращого результату використовуємо правильно підібрані матеріали. Номери бісеру, розміри фурнітури і назви матеріалів знайдете в описі відео. Всі схеми техніки я малюю сама. Їх можна скачати з Пінтересту, ссылку залишаю в описі відео. Якщо вам корисні схеми і цікава тематика відео, поставте вподобайку. З інструментів нам потрібні ножиці, плоскогубці і тонка голка, також лінійка та сантиметрова стрічка. Спосіб плетення трішки нагадує ажурну техніку, але завдяки цікавому комбінуванню бісеру різних форм і розмірів результат нестандартний і дуже красивий. Любу техніку плетіння, щоб опанувати, треба зрозуміти. Один елемент узору складається з 7 бісерин. Посередині халф тіла, з обох боків по 3 бісеринки. В залежності від розташування бісерина по центрі чергується, халф тіла або кругла маленька. З боків плетення на початку і в кінці прикраси завжди 3 круглі бісеринки. Всередині плетіння в узорі завжди чергується одна кругла бісеринка, халф тіла і знову кругла бісеринка. Плетемо перстень. Шириною 2 елементи. Нам потрібно 70 см ниточки. Нанизуємо жовту бісеринку. Проходимо в неї ще раз в тому ж напрямку, щоб зафіксувати на нитці. Виконаємо на схемі зліва крок перший. Набираємо блакитну халф тілу і 3 блакитні круглі бісеринки. Повертаємося в прямокутну блакитну бісеринку в другу дірочку. Набираємо блакитну круглу бісеринку і жовту прямокутну. Тепер повертаємося в саму першу бісеринку жовтого кольору. Крок 2. Нанизуємо 2 жовті круглі бісеринки і проходимо в другу дірочку халф тіла жовтої. Крок 3. Набираємо жовту круглу бісеринку і халф тілу блакитну. Фіксуємо елемент, проходячи в блакитну круглу бісеринку. Крок 4. Набираємо 2 блакитні маленькі бісеринки і проходимо в другу дірочку прямокутної бісеринки. Крок 5. Нанизуємо блакитну круглу бісеринку і жовту халф тілу. Фіксуємо до жовтої бісеринки. Крок 6. Набираємо 2 жовтенькі бісеринки і проходимо в прямокутну другу дірочку. Плетемо перстеник потрібної довжини. Пам'ятайте, з боків завжди набираємо 2 маленькі круглі бісеринки, всередині узору теж 2, одну круглу і другу прямокутну. Слідкуємо за кольорами по схемі. Коли виріб сплетений потрібної довжини, з'єднуємо кінці. Голубі халф-тіли вплетені всі, у мене довжина перстня в 13 прямокутних бісерин. З'єднуємо кільце з початком і відразу добираємо останню жовту прямокутну бісеринку. Набираємо 2 жовті бісерини і завершуємо з'єднання кільця. Потрібно, щоб місце з'єднання нічим не відрізнялося від любого місця плетіння. Кінці ниток виводимо назустріч, зав'язуємо міцний вузлик, хвостики ховаємо в плетіння і лишнє обрізаємо. Перстень готовий.
Браслет шириною 4 елементи. Нам потрібна ниточка довжиною приблизно 1 метр 80 см. Починаємо плетіння з фіксації першої бісеринки. Залишаємо кінчик ниточки близько 25 см. Набираємо жовту халф-тілу, 2 круглі і 1 блакитну бісеринки. Знову халф-тілу, тільки блакитну, і 3 круглі голубі бісеринки. Проходимо в другу дірочку блакитної халф-тіли. Набираємо 1 блакитну круглу бісеринку і халф-тілу. Закріплюємо їх, проходячи в голубу бісеринку і відразу в халф-тілу жовтого кольору у вільну дірочку. Набираємо жовту бісеринку і жовту халф-тілу. Закріплюємо елемент, проходячи в першу жовту бісеринку. Перший крок готовий. Слідкуємо, щоб плетіння не перекручувалося. Бісеринки повинні розміститися, як на схемі. Крок 2. Набираємо 2 жовті бісеринки і проходимо у вільну дірочку прямокутної жовтої бісерини. Крок 3. Нанизуємо жовті бісерини, круглу і халф-тілу. Фіксуємо до маленької бісеринки і голубої халф-тіли. Крок 4. Набираємо блакитні бісеринки, круглу і прямокутну. Фіксуємо елемент до голубої крайньої бісеринки. Крок 5. Плетемо ряд. 2 блакитні круглі бісеринки закріплюємо, проходячи в голубу халф-тілу. Набираємо 2 бісеринки всередині ряду, це завжди маленька і прямокутна. Фіксуємо елемент, проходячи відразу в голубу бісеринку і жовту халф-тілу. Наступний набір – 1 маленька і 1 прямокутна бісеринка жовтого кольору. Елемент фіксуємо, проходячи голкою в крайню жовту бісеринку. Далі браслет плетемо, повторюючи дії від 2 по 5 крок. Щоб знати, якої довжини має бути бісерне плетіння, потрібно зміряти зап'ястя майбутнього власника. Скласти елементи застібки. Порахуємо різницю між заміром зап'ястя і довжиною застібки в готовому виді. Наприклад, довжина зап'ястя 15 см, застібка 2,5 см. Віднімаємо і отримуємо 13,5 см бісерної частини прикраси. Можна додати пів сантиметра довжини до плетіння на вільне облягання браслета. Отже, плетемо 14 см з бісеру. Закінчуємо плетіння браслета. Останній ряд плетемо, не використовуючи прямокутного бісеру. Прикріплюємо по 2 круглі бісеринки, таким чином вирівнюємо край, готуючи його до прикріплення застібки. Застібка. Оформлю з'єднання замочка з бісерним плетінням за допомогою м'якої канітелі. Цей спосіб ви навряд чи десь зустрічали. Я дізналася про нього зовсім випадково. У мене є низка натуральних перлів, сімейна коштовність, яка передається з покоління в покоління. Дитина хотіла поміряти прикрасу і, як воно буває, перли в дитячих руках розсипалися. Біда, звичайно, невелика. Зібрати перли, замінити шнурок, тільки кріплення в шнурка до застібки виявилося досить специфічним. Деякий час не могла зрозуміти, що це за фурнітура. Після ретельного огляду мене осінило. Кріплення – це добре затягнута канітель. Почнемо з канітелі. Відрізаємо 2 кусочки м'якої канітелі довжиною 8 мм. Браслет не має яскраво вираженого центру, тому орієнтуємося на приблизну середину. Пришиваємо канітель. Проходимо ще раз в канітель. Обережно і міцно стягуємо. Що нам дає цей спосіб? Застібку ми не зачіпаємо просто за нитку. Канітель зменшує навантаження на нитку, яка з'єднується із застібкою. Очевидно, виріб не порветься і це збільшує термін його використання.
Ще бувають випадки, якщо колечко не двійне, а ординарне, як у мене, ниточка через нещільне з'єднання може пройти і браслет злетить з руки. Якщо ниточку укріпити канітелью, шанси загубити браслет зменшуються до нуля. Нитки початку і кінця плетіння виводжу назустріч. Зав'язую вузлик. Хвостики ховаю і лишні кінці обрізаю. Прикріплюю підготовлену застібку. Браслет готовий. Використовуючи цю техніку, експериментуючи з кольорами і шириною рядів, можна сплести прикрасу під подію, настрій чи зробити її акцентним аксесуаром в образі. В коментарях напишіть, чи подобається формат відео. Можливо, в процесі виникли питання? Запитуйте. Підпишіться, щоб не пропустити наступні відео з бісерними цікавинками. Дякую за перегляд! Творчих вам звершень, креативних ідей і успішних реалізацій. До зустрічі на каналі!